звати Андрій Понедельник. Грав за Ниву, Тернопіль, Гірник Спорт, Калуш, ФК Полісся, Житомир. Своїм найбільшим досягненням вважаю виступ на Універсіаді за студентську збірну України. Мене звуть Тимо Сисков. Я грав в футбольному клубі «Олександрія». Найбільше досягнення – це дебют у Лізі Європи проти Сен-Тетєну. Мене звати Тимур Кораблін у «Металурзі» в Запорізькому. Забивав «Шахтеру» в Ю-19. Красивий гол забив. Це запам'яталося мені. Найулюбленіший клуб Європи – «Манчестер Сіті». Рівняюсь на гравця Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду. Барселона Ліонель Месі. Барселона і гравець Марсело, як не дивно. Під 9 номером я дебютував у молодіжці, а під 7 номером у дорослій команді. І вирішив з'єднати ці номера. Улюблене число. Під цим номером дебютував на професійному рівні і приходили ще виступати в інших командах під цим номером. Ну, футбольний клуб «Кривбас» грав в Єврокубках 99-й рік і фіналіст Кубка. Чув я, що тут дуже люблять свою команду, вболівають за неї. Знаю, що виступали у фіналі Кубка України проти «Динамо Києва», де поступили з рахунком 1-0. З Брендубом дуже подобається працювати, видно професіоналізм. Я думаю, що всі в Україні знають, що це один з найкращих тренерів України. Це амбітний тренер, який вже відомий не тільки в Україні, тому дуже радий, що зможу поробити з ним. Я знаю цього тренера, коли був маленьким, я дивився на нього і хотів колись з ним попрацювати. І зараз є ця нагода працювати з ним. Кривбасом хочу досягти найвищих висот командних та особистих висот. Хочу допомагати команді і поставлені задачі виконувати з клубом. Вийти у Єврокубки і вернути былу славу Кривбасу. Це амбітний клуб. Хотілося пограти з ним в Єврокубках. Тому зробимо максимум зусиль, щоб досягнути цієї цілі. Кривбас – це ми!